У Бахмуті через закриття ринків та гуртових магазинів на час карантину волонтерам нічим годувати безпритульних собак. Аби тварини не голодували, допомогти зголосилися місцеві жителі. Власним коштом купують продукти та привозять на майданчик для перетримки. Чи цього вистачає, Вікторія Левчук розповість. На вході до майданчику для собак відвідувачів зустрічає 5-річна Руся. Руся потрапила сюди у 2015 році під час бойових дій. Їй травмувало передню лапку і їй довелося ампутувати. Усі собаки на майданчику, а їх тут 110, мають імена та свої звички. Жан стоїть на задніх лапах, Кніка вилежується на підвіконні, Персик позує на камеру та не відпускає від себе людей. Держи. Ладно, ага. Персик не відпускає, все. Восьмирічну вівчарку Герду волонтерам віддав її господар. Через те, що в собаки ослаб зір. Після травми голови так само і в Чучі. Вона потрапила на майданчик минулого року, а тиждень тому народила 6 цуценят. Привела потомство й Батоша, яку до цього вважали батоном. Возраст 2 недельки, відкриваються глазки. Зараз ще немножко, і буде вже бачити. Доглядають за тваринами 3 волонтерів, які почергово приїздять сюди після роботи. Годують, лікують та утримують собак за рахунок пожертв людей. В день у нас виходить 1,5 мішка крупи, пшенички, ляячки, 5-7 кг фарша, 1,5 мішка сухарей і ми беремо ще 0,5 мішка екструдера. Тобто це те, що ходить на питання. Значить, в неділю розходи наші колеблються від 4-4,5 до 6 тисяч в залежності від медикаментів. В умовах карантину магазини та ринки, де купували харчі собакам, закрили, каже Марина. Волонтери через соцмережі звернулися за допомогою до містян. Бахмутянка Світлана Мелкумян тепер щотижня привозить продукти для тварин. Привезли їм от кур таких сирих, там супових, крупу, як звичайно я вожу, потім корм такий для кошек, ще в таких от брикетах, і варену колбасу для лечение. Вот они таблетки туда засовывают для больных кошек и собак, которые вот так вот не съедят таблетки, они им прячут их в варенку. Думаю, если таких, как я, было бы еще человек 10, ну хотя бы раз в неделю вот кто-то так, как я, привозил, уже бы было значительно легче. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.